Вітаю усіх у програмі «Громадська приймальня», яка дає змогу нашим глядачам долучатися до розмови у студії посередництвом телефонного номера 230016. Сьогодні маєте змогу поставити питання командиру 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції у місті Рівне, лейтенанту поліції Андрію Крутню. Вітаю, пане Андрій. Вітаю вас. Вітаю, шановні рівняни, також гості міста. От останнім часом в пресу доволі регулярно потрапляють повідомлення там про правопорушення або з боку високих там якихось високопосадовців, от того ж Олександра Данильчука був інцидент, або просто там якісь мажори, які досі вважають, що от за гроші можуть позбутися будь-яких проблем, в якому б стані вони там, скажімо, не пересувалися містом. Ну, що там говорити, раніше було звично, от, зупиняє тебе, те саме дає, і ти одразу там пропонуєш гроші, і все вирішується от, дуже легко. 100 днів нещодавно минуло патрульної поліції. Як часто намагаються домовитися зараз? От уже якось сформувалося, що там не беруть? Чи все-таки пропонують гроші? Якщо пропонують, чи бували інциденти, що, можливо, хтось на це спокушався? Як боретися з такими явищами, якщо є такі? Розділю ваше питання на дві частинки. Перша частинка, скажу по відношенню до мажорів, також високопосадовців, неважливо, чи службових осіб, які займають відповідальне становище в нашому суспільстві, навіть і незалежності в нашій області. Перше. Патрульна поліція здійснює свою діяльність відповідно до певних керівних ідей і положень. Це є принципи діяльності патрульної поліції. Основним, основоположним принципом діяльності патрульної поліції є принцип рівності. Даний принцип знайшов відображення своє в Конституції України в статті 24, якій чітко сказано, що громадяни мають рівні права та свободи, а також є рівними перед законом. Тобто немає обмежень щодо релігійних і так далі. Не буду переходити. Тому я хочу ще раз звернутися до всіх. Неважливо, чи це громадянин, який невідомий в суспільних колах, чи це службова особа. Ми притягуємо до відповідальності, якщо є правопорушення, звичайно. На загальних засадах. Принцип рівності. Неважливо, повторюю ще раз, хто це буде. Чи це звичайний громадянин, який має не суспільного резонансу, тобто не є суспільно значущою особистістю, або це особа, яка, в принципі, досягла в суспільних колах певних висот. Притягуємо всіх. Є процедура загальна притягнення особи до адміністративної відповідальності. Щодо пропозиції неправомірної вигоди, то хочу попередити всіх водіїв, що дане діяння, воно передбачено статтею 369 Кримінального кодексу України, пропозиція неправомірної вигоди. Це за те, щоб в нашому випадку патрульний поліцейський не вчиняв певних дій. Тобто, відповідно, не притягував осіб до кримінальної відповідальності. Хабар пропонує, чесно кажучи, це не є масова пропозиція хабара, але все ж таки випадки такі були. Ми осіб попереджаємо про кримінальну відповідальність, якщо особа не відмовляється в подальшому суді, що, слава Богу, не зафіксовано на даному етапі, оскільки в нас здійснюється повна відеофіксація з початку розмови особи, ми попереджаємо особу кримінальну відповідальність, роз'яснюємо їм правові наслідки, але ми все робимо для того, щоб ідентифікувати дану особу, і в принципі, якщо вона буде далі продовжувати це говорити, свідків і працюємо по процедурі. Тобто, от, в принципі, таке питання випливає з попереднього. От, скажімо, з тим же Олександром Данильчуком. Тобто, ваші постави, вони мають боді-камери, які одразу ж вмикаються, щойно тільки ви підходите, там, скажімо, до якогось конкретно взятого правопорушника, чи от тільки в певних випадках. Розкажіть, от, тим більше, що під час підготовки питань до розмови в Фейсбуку про це запитували. Наскільки часто в процесі виконання службових обов'язків використовуєтесь цими боді-камерами? Це постійно. Завжди чи не завжди? Слава Богу, що наше технічне забезпечення дає можливість фіксувати правопорушення. І в нас, в принципі, вже досвід патрульних є дуже високим. І вони, в принципі, в концентрації правопорушень, у нас вже є інтерактивна карта найбільш концентрації правопорушень. На жаль, воно так є, що можна створити певну карту і відштовхуватись від того, де це потрібно здійснювати превенцію, тобто не допущення вчинення правопорушень. І тому, якщо поліцейський вважає, що даний
громадянин, чи громадянин, тобто водій, який керує транспортний засіб, може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення, він фіксує його рух. Оскільки дуже багато водіїв, повірте, які керували транспортним засобом за ознаками стану алкогольного сп'яніння, до них приходять патрульні поліцейські, зупиняючи відповідно до підстав, передбачених статті 35 закону України про національну поліцію, тобто випадки зупинки транспортного засобу, він говорить: я не керував даний транспортним засобом. Є чітка фіксація руху транспортного засобу, підходить, сидить в автомобілі одна особа, тобто в подальшому з'ясовується, що це водій, встановлюється його особа, він говорить: я не керував, просто за цей час він пересів на пасажирське сидіння. Тому... Ну, то щось подібне от було, зокрема, і в тому. Тому, ну, подібне, відповідно, його притягнули до відповідальності. Ну, ми не притягнули до відповідальності, ми зафіксували факт. А притягувати за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення вправі тільки суд, оскільки це його компетенція. Наша компетенція – обмежити фіксація правопорушень. Тобто попереджувати, скажімо, правопорушника потенційного в тому, що от ви будете знімати, ви не зобов'язані. Це ні, чому ми, коли підходимо до спілкуючись із особами, ми попереджаємо, що здійснюється відеофіксація розмови із патрульним поліцейським. Все, попереджаємо про це, щоб особа була, що їй відомо про те, що здійснюється фіксація. Гостем нашої студії є командир 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції у місті Рівне Андрій Крутень. Якщо маєте до нього запитання, можете їх поставити, зателефонувавши нам за номером 230016. Зверну увагу, що останнім часом дедалі частіше доводиться бачити оці ваші автомобілі, їх легко розпізнати не лише в Рівному, а, скажімо, там десь на під'їздах до Клевання, до Здолбунова. В яких випадках ви уповноважені покидати межі нашого обласного центру? Чи раніше вважав, що це там тільки містом Рівне все обмежується? Ну, щирно місяця ми прийняли в свою компетенцію під свій нагляд, під своє крило траси міжнародного значення Київ-Чоп. Тобто це до Радивила і до Корця. І це в об'їзд міста Рівного. Об'їзд міста Рівного, відповідно, ми знаємо, що знаходиться місто Здолбунів, наприклад, це місто Клевань знаходиться, тому що також були випадки, селище міського типу, де також неодноразові звернення, чого заїжджає поліція в наші міста, оскільки вона ж має працювати тільки в місті. Ні, це не про це ж навпаки позитивно, що здійснюється превенція даних правопорушень. Водії, ну, звичайно, це тільки особа може скаритися, ті особи, яких притягуються до відповідальності. Але загалом населення, оцінка населення тільки позитивна, тому що зменшилося водіями в стані алкогольного сп'яніння. Перестали паркуватися, в стихійних парковок зменшилося. Ми на це все реагуємо. Тому навіть якщо ми заїжджаємо в різні міста, це навіть не тільки пов'язано з тим, що превенція. Бувають випадки. Продовжимо зараз. Саме на цьому місці підказують мені, що в нас з'явився дозвонювач. Давайте дамо змогу йому приєднатися до нас. Доброго вечора! Доброго вечора. Давайте познайомимося, як ваше ім'я. Мене Марія Олександрівна, я рівнянка. Слухаємо ваше запитання. Два питання. Перше, чогось я патрульних тепер в місті майже не бачу. От стоять машини на тротуарах, на вулицях, і патрульні абсолютно ніяк не реагують. Да, вони реагують на пішоходів, які приходять в невстановленому місці. Це нарушення. Але чого на машини, які стоять в невстановленому місці, ніхто не реагує? І друге питання. Чи не можна знайти якусь управу на цих несамовитих мотоциклістів, які ганяють по вулицях? Мене, наприклад, тиждень назад по Київській вулиці чуть не збили два мотоциклісти. Вони їдуть як дуже швидко, за машини, я йшла по зебрі, за машини вискочили з двох сторін, що це чудо, що я залишилася на ногах. Дуже дякуємо вам за запитання. Борис Садаре, дуже дякую вам також за запитання. В першу чергу відповів на ваше перше поставлене запитання. Так, є транспортні засоби, які розташовують свій транспортний засіб на тротуарі. На жаль, наші правила дорожнього руху дозволяють це робити. Нам забороняється рух по тротуарах, де є фіксація. Якщо для руху пішоходів залишається менше 2 метрів, особа телефонує на лінію, гарячу лінію 102, висловлює свої претензії про те, що даний транспортний засіб перешкоджає руху. Працівники патрульної поліції приїжджають на місце, фіксують дане правопорушення і в такому випадку, якщо він істотно перешкоджає рухи транспортного засобу, складається акт огляду і відповідно даного транспортного засобу, тимчасового затримання, даний транспортний засіб, він
за допомогою спеціального маніпулятора на спеціальний транспортний засіб поміщається і благополучно відводиться на спеціальний майданчик. Це перше. По-друге, якщо ви говорите, що дані транспортні засоби знаходяться на тротуарі і працівники патрульної поліції не в всіх випадках реагують, в принципі, такі випадки можливі, але я хочу зауважити одне, що, повірте, проїжджаючи в такий транспортний засіб, який знаходиться з правопорушенням, працівники патрульної поліції, вони не то, щоб не реагують, вони просто їдуть на правопорушення, які є просто більш суспільно важливе. Це, можливо, правопорушення за ознаки кримінальне може бути. Тому нереагування на правопорушення такого не може бути. Працівники патрульної поліції мають загострене почуття справедливості. Повірте, я сам з ними спілкуюсь, я сам працівник патрульної поліції, я не зможу на це дивитися нормально. Вони реагують від початку до кінця. І друге питання було про мотоциклістів. Про мотоциклістів. Так. Мотоцикл – це той самий транспортний засіб. Повірте, випадки про те, що транспортний засіб не пропускають на не надають переваги, якщо точніше говорити, руху пішоходів, то також хочу зауважити наступне, що в нас скоро, найближчим часом, я думаю, з'явиться пристрій для вимірювання швидкості. І ми, в принципі, наведемо лад. Хоча я вам хочу зауважити, що в нас і також із мотоводіями, які здійснюють рух на двоколісному транспортному засобі, в нас також налагоджена комунікація. І тому, в принципі, ми з ними спілкуємось, зустрічаємось і намагаємося врегулювати цю ситуацію, щоб вони по межах міста рухалися відповідно до правил дорожнього руху. І ще хотів би наголосити те, що бувають такі випадки, коли це не відноситься до будь-яких пішоходів, це не відноситься особисто до вас, але хочу все ж таки попередити, що ви як будь-який пішоход, здійснюючи рух на тротуарі, він також повинен виконувати певні вимоги. Тобто він не може виходити на проїжджу частину, коли, наприклад, рухається транспортний засіб, у який безпосередньо під'їжджаючи до пішохідного переходу, і тоді починає пішохід виходити, розумієте? Це також пішохід не може так виходити. Він повинен також дотримуватися, він є учасник дорожнього руху. Він зобов'язаний дотримуватися правил дорожнього руху. Тому швидкий вихід, не вбезпечився в своїх діях, неможливий. Дуже дякую вам. Ну, треба, щоб поважали один одного і пішоходи, і водії. Ну, повернемося до питання, на якому нас перервали. То чи можна там, скажімо, мешканцям Клевання, Здолбунова викликати патрульну поліцію, якщо з'являється така? На жаль, якщо, дивіться, є загальна лінія 102. Коли надходить виклик, якщо виходить з області, на даний момент він може прийти, якщо це є безпосередньо близько десь від траси, які здійснюється патрулювання працівниками патрульної поліції, він може надійти цей виклик. Але все ж таки дані виклики розглядають дільничий, також це оформлення дорожньо-транспортного приводу працівники Державтоінспекції. Ви туди їдете тільки в яких випадках? Ми їдемо в випадках. Наприклад, була ситуація, що в місті Дубно сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода. Ми безпосередньо її сприймали, тобто ми здійснили охорону місця події. Дочекалися, ми намалювали чернову схему дорожньо-транспортної пригоди, приїхали працівники Державтоінспекції, скажімо так, полегшили їм роботу. Ясно. Підказують, що знову з'явився у нас дозвонювач. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Це як вас, ваше ім'я? Я хочу ще запитати. Я зрозуміла, як я повинна себе поводити на вулиці, як переходить дорогу, але повірте, за мої 60 років, що я прожила в світі, я це знаю і роблю так, як потрібно. Мені вже нема куди спішити. Але я так і не зрозуміла. А що, не видно, що ці мотоциклісти на силовиті ганяють такою швидкістю, без ніякого? Візуально, це ж видно просто поглядом. Невже ж? Треба якісь прилади, треба все. Як по тротуарі в нас тут повіднівський угол повертати на київську, люди, машини їдуть по тротуару з такою швидкістю, і ще сигналять, якщо ти йдеш по тротуару не так швидко, як їм хочеться. Я розумію, патрульні проїжджають по визову, більш влажне, а те, що в мене чоловіка на тротуарі не збила собачкою машина, на мене раз наїхала спиною. Ви ж подивіться, що тут робиться на цьому углу. Невже це треба обов'язково визивати? Ви ж хтось повинен, мабуть, і так контролювати? Про який саме кут іде мова? Уточніть, будь ласка, ще раз. Алло. Про який саме ви кажете на цьому куті? От де Відінська вулиця, Відінська 2, будинок такий букою Г стоїть. І там повернуть на Київську, де колись магазин спорттовари був. Дуже дякуємо. От на цьому. Подивіться, що тут робиться. Дякуємо за запитання. Які мотоциклісти їздять кругом. Марія Олександровна, ще раз дякую вам за питання. Повірте, ми реагуємо на всі випадки.
Якщо ви, я вам ще раз повторюю, ви говорите, що ми не реагуємо. Повірте, ми самостійно, у нас є інфографіка за день, кожен раз, коли при здачі зміни, ми робимо свої внутрішні звіти. І при цих внутрішніх звітах є графа самостійно опрацьованих викликів. Тобто, самостійно, що це означає? Патрульний поліція, екіпаж патрульної поліції, здійснюючи патрулювання визначених квадратів, виявляючи правопорушення, він на планшет заносить наступне повідомлення. Порушення правил дорожнього руху. Тоді він пише «прийняв» і здійснюється виконання усунення даних правопорушень. Щодо руху двохколісних транспортних засобів, скажу наступне. Ми не є, не ви і не я експертами щодо визначення швидкості. Можливо, це очевидно, так, що він рухається з високою швидкістю. Але сказати, що він, з якою він саме швидкістю рухається, на жаль, наше законодавство не надає право працівника патрульної поліції самостійно вирішувати такі питання щодо, з якою швидкістю рухається саме ця транспортний засіб. Обов'язково дуже дякуємо за ваше звернення. Обов'язково будемо приймати міри і намагатися якомога найчастіше реагувати на випадки такого роду. Дуже дякую. Вони нерідкі, багато, я думаю, рівнян можуть це підтвердити. Таке ще питання. От в пресу нерідко потрапляє, в тому числі загальноукраїнську, така інформація про велику кількість автомобілів патрульної поліції, які от зазнають аварій, страждають їх зовнішній вигляд під час виконання вашими працівниками своїх обов'язків. От в Києві, я знаю, там були такі звістки, в Полтаві, в Вінниці, в Рівному. Наскільки багато таких пошкоджених службових авто, і в яких ситуаціях, і з яких причин це насамперед трапляється? Я скажу в цьому випадку так, з полегшенням вздихну, слава Богу, в нас, на жаль чи на щастя, був тільки один факт, реально, коли на проїжджу частину була така дорожня обстановка, коли вибігла тварина, саме собака. І в результаті цього був пошкоджений даний транспортний засіб. Це один був випадок. Це вже було дуже давно, я вам скажу всі обставини. Не скажу, просто реально цей один факт. Один лише випадок? Один лише випадок. Там в Києві, кажуть, що майже Київ, не 70 машин вже Київ пошкоджено. Київ і Рівне. Це є місто Рівне, і є місто Київ, герой. Але все ж таки, в місті Рівне патрульні поліцейські, вони пройшли перед цим курс підготовки, про це подбали, про майстерність керування транспортним засобом. Так, випадки, щось там легенько царапнули даний транспортний засіб, але це все при виконанні службових завдань. Тобто при переслідуванні правопорушників, оскільки, повірте, не завжди водії чемно себе поводять на дорозі. Якщо, наприклад, потрібно рухатися із перевищенням швидкості, включається, іде увімкнення проблискових маячків червоного і синього кольору, водії транспортний засіб, верніше, які хочуть зупинити, він не завжди зупиняється. І тому даний транспортний зможе переслідуватися як на вулицях, і так і в вузьких вуличках, яких проїзд дуже вузький. І це обмежується тим, що це можливо десь царапати. Ці дефекти дуже швидко усуваються. Тобто десь звернуло на це увагу, можливо, трошки зіграло на користь те, що в нас трошки пізніше поліція почала працювати. Звичайно. Врахували досвід колег. 23.00.16 можете зв'язуватися з нами, якщо хочете поставити запитання командиру 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції в місті Рівне Андрію Крутню. Пане Андрію, от ще таке питання. Існує такий прошарок населення, ну, напевно, ситуація в країні не в останню роль цьому сприяє, що багато у нас от людей затримують їх за якісь правопорушення, вони одразу починають, а от валютчики стоять, а ви їх не затримуєте, або ще там от якісь є більші злочинці, хабарники, а ви от займаєтеся нами. Давайте внесемо ясність, чи має, скажімо, наша патрульна поліція повноваження братися за валютчиків і за решту злочинців. Взагалі розставимо крапки над тим, що ви можете робити, з чим до вас варто звертатися, а що не входить в коло ваших повноважень. Дивіться, відповідаючи на дане питання, повернуся до початку нашої розмови, що ми здійснюємо свою діяльність на принципі рівності. Якщо є правопорушення, неважливо від кого воно відходило, ми на нього реагуємо. Що стосується саме валючки, так, це в принципі болюче питання для міста Рівне і не тільки для населеного пункту, але все ж таки хочу сказати, що, на жаль, наше законодавство побудоване таким чином, щоб саме відбулася фіксація передачі купюр, і патрульна поліція не має такої можливості процесуальної щодо здійснення контрольної закупки. Цим займаються відповідні підрозділи.
карного розшуку, які підрозділи здійснюють діяльність в сфері економічної злочинності. Це їхня безпосередня діяльність. Все валити на патрульну поліцію, ну самі розумієте, я вам чого пояснив, чого не можна. Так, це є адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею 162 Кодексу України про адміністративне правопорушення від 1984 року. І санкція статті передбачає або попередження, або відповідно накладення штрафу. Я не пам'ятаю точно санкцію, не буду говорити, але все ж таки, компетенція патрульної поліції, якщо реально факт зафіксований, ми можемо скласти тільки протокол, оскільки ми його розглядати не можемо. Але все ж таки, кажу, цьому передує правильне документування, правильна фіксація правопорушення. І думаю, ті звинувачення, які лунають в бік патрульної поліції, вони, в принципі, не знаходять своїх обґрунтованих підстав. Зрозуміло. А от ще одна з наших дописувачок на ім'я Алла поцікавилася, чи має Національна поліція якийсь устав щодо власного зовнішнього вигляду. Мовляв, там раніше приходили міліціонери до них, вони такі всі були підстрижені, побриті, а тут інколи із бородою трапляється, інколи з якоюсь неформальною зачіскою. Чи є якийсь такий устав в цьому плані? Так, є, але я хочу сказати, що дійсно зовнішній вигляд патрульного поліцейського, він впливає на довіру населення. Довіра зумовлена тим, що в принципі на вулиці 21 століття, на вулиці, вірніше, набір патрульної поліції здійснюється на всіх прошарках. Кожен бажаючий міг прийти до патрульної поліції. І не було вимог. Якщо є тату, якщо є віросповідання, такого не було. Але скажу одне, що так, дійсно в нас є наказ департамента патрульної поліції, де чітко вказано, як має патрульний поліцейський виглядати. І там не сказано, що він не має права носити бороду, що він не має права носити довге волосся, але довге волосся, воно, відповідно, має бути охайний зовнішній вигляд. Тобто борода. За бородою ще важче доглядати, чим за просто, якщо поголив шкіру. Дійсно. Мається на увазі, що, можливо, там виписав якийсь протокол про правопорушення чоловік з бородою, а потім він її збрив, приходить людина і не може того чоловіка вже впізнати. Ну, для цього є жетон, де чітко вказані закріплюються за поліцейським, є посвідчення. Прізвище, ім'я, по батькові. Що поліцейський зобов'язаний зробити при спілкуванні із громадянином, особи, яка притягується до відповідальності, і також на його вимогу, згідно закону України про національну поліцію, вірніше, на вимогу громадянина, поліцейський зобов'язаний надати посвідчення водія в достатній мірі для того, щоб особа ознайомилася з інформацією, яка в ньому викладена. Тобто звертати увагу треба не стільки на бороду, скільки там на номер жетона. І то звичайно, будь ласка, кожен може, не може, він зобов'язаний поліцейський. І ці всі старанно справно це роблять. Ми за цим слідкуємо. Добре, а от ще є така задекларована, в принципі, ідейна така функція поліції. Не карати, а насамперед запобігати. В яких випадках сьогодні найчастіше доводиться застосовувати спецзасоби до правопорушників? В нас є чітко визначення випадки застосування спецзасобів. Вони переписані в статті 45 Закону України про національну поліцію. Основні, скажімо, два випадки, коли ми застосовуємо спецзасіб кайданки. В першу чергу я хочу сказати, що ми застосовуємо тільки ті спецзасоби, при яких ми пройшли підготовку. Кайданки застосовуються в двох основних випадках. Це при затриманні і при тому, що особа своїми діями створює загрозу не тільки собі, а й оточуючим. Ще один такий, в принципі, випадок – це особа, яка підозрюється в чині кримінального правопорушення. Знову підказують, з'явився у нас дозвонювач. Давайте будемо знайомитися. Доброго вечора. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка. Лариса Іванівна. Я не знаю, можливо, це не ваша компетенція, але ж я хотіла знати. Угол Пушкіна і Хвильового біля обласного управління міліції. Колись там міліцією була перегорожена вулиця Хвильового. Завдячуючи Майдану, ворота знесли, тепер розгородили ту вулицю. Але ж залишився перегорожений тротуар. Чи невже не можна було б зняти ті декілька цих фрагментів паркану для того, щоб не заважати проходу людей по цьому тротуару? Це одне. А по-друге, біля на Пушкіна, біля міліції, забрали частину тротуара під стоянку.
можливо, там теж якось можна змінити трохи положення, адже на вулиці Свободи є стоянка для автотранспорту. Невже ж не можна пару метрів пройти, щоб поставити автомобіль на Свободи і пройти на Пушкіна? Дякуємо за запитання. Дуже дякуємо за запитання. В принципі, в нас структура патрульної поліції міста Рівне діє відділ організації дорожнього руху. Якщо вас реально, як свідомого громадянина, турбує те, що там здійснюється стихійне, як на вашу думку, паркування даних транспортних засобів, ви маєте право звернутися із зверненням, зареєструвавши попереднє дане звернення в канцелярії, до цього відділу. І тоді, в принципі, відділ здійснить все можливе в його компетенції щодо дослідження тих чи інших підстав, вимог, які викладені ваше будуть звернення. Скажу від себе, що, в принципі, на даний момент у нас, скоріше за все, я вже неодноразово це оголошую, що один із кращих, мабуть, відділів в Україні організації дорожнього руху. Якщо ви до нього звернетеся, думаю, приймуть абсолютно компетентне рішення. І роз'яснять вам, чи можливо так бути. Я не буду забирати їхній хліб. Я вже це говорив. Мені вже задавали просто такі питання такого роду. Дякую. Можливо, трошки розвинемо питання. Логічно вималювалося наступне питання. Буквально днями стартував так званий місячник безпеки дорожнього руху, який патрульна поліція використовує, щоб спілкуватися, в тому числі, з громадянами. От покликана ця ініціатива поліпшити діалог з рядовими рівнянами. Яким чином це здійснюватиметься, як регулярно це робитиметься, з якими питаннями можна приходити на ці місячники? От розкажіть, куди, як і з чим? В нас, так, дійсно, у нас з 8 серпня стартував місячник безпеки дорожнього руху, і він буде продовжуватися впродовж аж до 12 вересня. В рамках даного місячника буде проведена консультація із представниками громадськості. Це можуть бути не тільки активісти, не тільки представники наших органів місцевого самоврядування, а й звичайні громадяни. Відповідно, так як ви вважаєте, що в даному випадку ви хочете звернутися із зверненням про те, чи скаргою, чи пропозицією про організацію дорожнього руху, а саме на вулиці, по вулиці Хвильового, наприклад. В рамках даного місяця, наприклад, сьогодні вже був проведений перший круглий стіл, в яких обговорилися питання організації дорожнього руху і поліпшення організації дорогу. Було вислухати, на жаль, небагато було представників громадськості, але можливо, все ж таки... Не так знають. Можливо, не так знають, що воно було, але повідомлялося це в засобах масової інформації. Ми будемо обов'язково на протязі цього місяця ще раз, неодноразово, я скажу так, не то, що ще раз. Як регулярно, це раз в тиждень? Це все залежить від тої інформації, яка буде до нас надходити. Наприклад, якщо інформація, яка до нас знайшла сьогодні, ми її почувши, ми обов'язково опрацюємо дану інформацію. Після того в нас вже, в принципі, будуть певні висновки і ті можливості, в яких от наша компетенція як патрульної поліції буде, що зробити, ми це обов'язково громадськості представимо. Ми представимо нашу проєкту. Ми також сьогодні говорив, що зверталися до органів місцевого самоврядування про освітлення деяких пішохідних переходів, оскільки в темну пору доби не завжди видно, коли здійснює перехід пішохід через нерегульований пішохідний перехід, він є неосвітлений. Тому хоча водій, керуючи транспортний засіб, він зобов'язаний, коли бачить пішохідний перехід, знизити швидкість, при якій він би адекватно реагував би на зміну дорожньої обстановки. Під час цього місячника ми заслуховуємо всіх. Ми відкриті. Ви можете завжди на електронний сайт управління патрульної поліції надсилати свої рекомендації. Ми обов'язково будемо розглядати. Після того, коли ми будемо масу мати інформації, плюс ця інформація не тільки здійснюється від звичайних громадян, але і самі патрульні поліцейські, які здійснюють патрулювання визначених квадратів, коли вони бачать, що, наприклад, там, наприклад, не працює лампочка світлофора. Там потрібне встановлення світлофора, оскільки є небезпека того, що це, можливо, подальшому буде призводити до дорожнього транспортного пригоди. Оскільки, чесно кажучи, останнім часом, особливо я, оскільки кожен день на вулицях міста, я бачу значне збільшення транспортного потоку транспортних засобів. І тому унеможливлення допущення дорожнього транспортного пригоди, як і просто механіка, так і з потерпілими, здійснюються ось ці всі заходи. І тому, я думаю, це прекрасно. А де, от, скажімо, побачити людям, от коли буде наступна така зустріч? Це буде висвітлено, на сайті управління патрульної поліції. Тобто стежте за сайтом управління
У нас новини поліції. Динамічні і обов'язково, яка новина цікава для громадськості, вона обов'язково в нас прекрасний прес-офіцер, так. Добре, інцидент з позашляховиком BMW X6 нещодавно був. От врізався він просто в центрі міста в карету швидкої допомоги. От вивів на поверхню той факт, що немає в Рівному поки що такого евакуатора, який, скажімо, є в Луцьку, який би дав змогу таке от габаритне авто одразу прибрати з місця пригоди. І трошки довелося йому тоді простояти в центрі, аж поки така автівка приїхала з Луцька. Наскільки ця проблема сьогодні суттєва, як, в принципі, її вирішувати планує? Дивіться, розкажу вам відразу. Це не є компетенція патрульної поліції в місті Рівно, оскільки. Поясню чого. Для наших телеслухачів поясню чого. Дана транспортна пригода, яка ми мали місце на вулиці Соборний, трапилася за участі карети швидкої медичної допомоги, а також транспортна засоба BMW X6. В результаті дорожньо-транспортної пригоди учасники дорожнього руху отримали травми. Тобто наша компетенція обмежується забезпечення охорони місця події. Тоді викликається слідча оперативна група і вже на той момент здійснює слідчий своє процесуальне керівництво. Це все переходить рамки, оскільки є стаття Кримінального кодексу, яка передбачає, що в результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпілі, які отримали травми, не нижче середньої тяжкості, відповідно, вже здійснюється провадження в рамках кримінального. Ну, але ж, принаймні, поки та машина там стояла, вам доводилося охороняти цю територію, тобто в якомусь сенсі, ну, і для вас це є проблема. Ми здійснюємо координацію і співпрацю із представниками слідчих оперативних груп, але все ж таки, якщо вони здійснюють оформлення даного роду подій, вони несуть відповідальність за збереження матеріально фіксованих слідів. І відповідно, щоб слідчий, коли буде здійснювати слідчий експеримент, він міг нормально, адекватно відтворити подію, оскільки там будуть проводитися ряд різних експертиз, він зобов'язаний зберегти. Так, ми допомагаємо, ми допомагаємо організувати дорожній рух, об'їзди, але все ж таки слідча оперативна група зобов'язана евакуювати даний транспортний засіб. Ми все робимо для того, щоб в нас була співпраця. Але ми маємо право евакуювати транспортний засіб тільки відповідно до статті 265 прим. 2 Кодексу України про адмінправопорушення, виключно у випадках, якщо транспортний засіб істотно перешкоджає руху транспортних засобів. Зрозуміло. 230016, телефон нашої студії. І Андрій Крутень, командир 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції в місті Рівне, є нашим гостем. Ще є час, аби поставити йому питання, якщо такі у вас є. Поки які правопорушення сьогодні фіксуються частіше за інші? От популярні, скажімо так, топ-правопорушення? Не хотів би просто про це говорити, але дуже багато громадян нас асоціюють саме як з Державтоінспекції. Хоча це неправда, ми дуже багато фіксуємо правопорушення, здійснюємо процесуальне оформлення матеріалів в сфері безпеки охорони громадського порядку. Але все ж таки, найчастішими правопорушеннями є правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Даним правопорушенням це є недотримання вимог дорожніх знаків. Особливо це знаки зупинки та стоянки. Це найчастіше. Також, як не дивно, найчастішими правопорушеннями є керування транспортним засобом водіями без відповідних документів. Є чітко визначені правила дорожнього руху, що водій зобов'язаний зробити і мати при собі керуючий транспортний засіб. Тому я звертаюся до водіїв. Шановні водії, будь ласка, керуючи транспортний засіб, сідаючи за кермо транспортного засобу, перевірте наявність всіх документів, визначені пункту 2.1 правил дорожнього руху. А саме, посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Обов'язково. І ще хотів би також сказати, що, в принципі, ми по відношенню керування транспортним засобом без посвідчення водія, ми робили винятки з правил. Тобто водіїв ми не притягували, а давали можливість час усунути дане правопорушення, щоб хтось йому підвіз, наприклад. Що він каже, я ось тут недалеко живу, зараз підвезуть, але це навіть було такі випадки, що ми його зупинили, даний транспортний засіб, за порушення правил дорожнього руху, і він живе в іншому місці, ми давали змогу, щоб привезли посвідчення водія. І він говорить, водій, каже, в мене все є. І факт того, що він просто навіть не знає, де ці посвідчення водія знаходиться. Це є порушення частини 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення.
Тобто навіть якщо права у вас є, але не знаєте, де вони, і от вже це ще хотів би наперед може зробити вам проблеми. Що от дуже багато зупиняючи транспортна зація, водії, от говорять таке слово, зробіть нам попередження, відпускайте нас. Хочу також наголосити, що санкція статті, за якою притягуються сфери безпеки дорожнього руху, не має такої санкції, як попередження. Це є при переході пішоходом у невстановлене місці, такі як санкції, як попередження. Це відповідно до статті 125 Кодексу України, що визначається інше порушення правил дорожнього. Але все ж таки є стаття 22 Кодексу України про адмінправопорушення, це малозначність діяння. Тобто поліцейські, оцінюючи докази за внутрішнім переконанням, що ґрунтується на повному всебічному об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, керуючись законністю та правосвідомості, він може прийти до висновку, що реально це діяння є малозначне. І тоді він може зробити усне попередження, але при цьому здійснюється, виноситься постанова про закриття адміністративного провадження. Нещодавно ваш начальник Сергій Марчук на молодіжному фестивалі Бандерштат цілу лекцію читав на тему реформи поліції, яка дозволяє підвищити довіру населення. Поки що вона є і, в принципі, достатньо висока. Ваша думка так достатньо коротка. Як от її не втратити, оскільки такі є очікування, що от, наче поки що задоволені люди, а от переживають, от, чи не зіпсуються вони там з роками? Я надіюсь, якщо ми будемо в тому ракурсі і будемо працювати так, як ми зараз працюємо, ця довіра буде з кожним разом збільшуватися. Хоча, самі розумієте, це будуть критикувати найбільше ті особи, які були притягнуті до відповідальності. Ось і все. Ну, час нашої розмови добігає кінця. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з командиром 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції в місті Рівне лейтенантом Андрієм Крутним. Дякую. Бережіть вам, що знайшли час для розмови. Думаю, спілкуватимемося частіше. Поки ж дякую. Дякую вам. Тим, хто нас дивився, рекомендую далі залишатися з РТБ. До нових зустрічей в ефірі.